Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Є там відосики зараз з прикольним таким аудіо накладеним. Бігають інтернетом, там, де кажуть, там совєтське качество, совєтське качество. От один із тих прикладів. Мені не зрозуміла деталь. Чим вона мені. Ну, це патрубок. Патрубок системи охолодження та обігріву БМП від насосного вузла до підігрівача. Я не можу зрозуміти, чому отвір на фланці менший, ніж діаметр труби. Відповідно, тут утворюється такий поріжок у добрих міліметрів, ну, до 5 аж. Ну, тут це ще мало. Міліметрів до 5. Я не можу зрозуміти, чому. Я думав, що вони там всередині його я думав, що оцей фланець плаский і трубка. Це різні елементи, і вони там його чи пропаюють, чи проварюють. Але я отут влажу пальцем. Я не відчуваю, ну, зварювального шва тут точно немає. Зварювального шва тут точно немає. Тут є одне єдине ось таке утворення. Але мені здається, це вони коли впаювали вже трубку і бігло щось типу флюса, то це воно тут назбиралося в одному місці, бо більше тут ніде такого немає. Так, я маю на увазі, що я, мабуть, з'їжджу до нашого талановитого металообробника, з ним поспілкуюся, перепитаю. Я абсолютно не розумію, нащо тут цей поріг, на якому будуть, на моє переконання, утворюватися різні закупорки, лайноподібні речі. Так, і всяке таке. Може, він щось мені цікаво про це скаже, може, хтось із вас мені цікаве скаже. Але, наскільки я розумію фізику цих процесів, то в ідеалі весь контур має бути ідентичного діаметру. Так? Тобто, ці ось перестінки тут мені дуже дивні. І от, чесно, я просто не звернув увагу на старому. На старому. А, ні, мені дві пропонували. І на другому цей отвір був більшим. Він був такий, як трубка, наскільки я можу пригадати. Ну так, тут немає. Тут немає ніякого ані паяння, ані зварювання. Це суцільна деталь. Якась, ну, суцільно відлита, а потім проточена. Але нащо тут? Ну, таке йде завуження, я не уявляю і користі в ньому не бачу. Хто що може з цього приводу порадити, кажіть, будь ласочка. Чи що, чи вони якось так роблять, щоб це було оце між цими трубками якось заілилося, не знати чим. Але там у них внутрішня трубка нормально деформована по місцю пайки. Ну, плюс ще отакі от є речі, так от, ну, просто грубі сумні. Тобто, відповідно, там всілякі мікротріщинки, які будуть переростати в тріщинки. От вже слабкі місця від виробника у нас, так, є. Але все ж таки вони мене напружують менше, ніж ось це завуження діаметру суттєве. Дуже воно мені муляє очі. Хто що може з цього приводу сказати, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.